Ти скажи, пожалуйста, в тебе хоч один робочий тут у мене є чи ні? Ти не знаєш, що це таке, діти? Ти ще й треба готувати. Що тут не втирали? Вже пару провокаторів приїхало, що вони збили з них, спалили і два тролейбуси на нинішній день. Скажеш чи не скажеш, в тебе хоч один робочий день є чи немає? Ребята, ви не успокаюєте. Ви що, що стоїте в учнищі? Через те, що ти питав, що колонки йти за мною один місяць. Відійди в сторону, бля, зараз получиш. Зразу важкі тебе кидати з місцем і близько. Я розумію, мені вже 60 років, мені прийдеться субтитувати командувати, бля. Кінець тут один вибачив, ну робочий день відробив. Для тебе тут не установили. Київ туди, Київ! За шкуру і з міста, то звичайно. Покажи їм здорово, патріот. Покажи їм здорово. Ти йди, здорово, бо що для пацану? Вже кілок, понимаєш, коли ще не буде кілок. Пару чоловік прийшло до нього. Ти помер. А що ти вимагаєш? Що ти 16 років? Ти вже на провокаторі не ти в житті з вашим забив. Давайте його до мене в кабінет. Ти напиши. Покажи. Покажи. Ніякого примирення з цією людиною не може бути. Чого вона поджигателем тут виступає? Це чи? Я людина. Яка б працювала в підприємстві 30 років. Треба як провокатора арештувати. Міська рада, що має? Правоохоронні органи. За що ви підтримували? Хай в Києві їде, і там підіймає питання, чи це буде цивілізації. Двоє в руки пішов.